Я, як молодий пристаркувати блогер, давно почав задумуватись, як під час знімання самого себе контролювати цей процес. Користуюся камерою Sony A7R2, яка мене зараз знімає, в якої немає можливості повернути дисплей і моніторити самого себе під час знімання. І я дійшов такого висновку, що мені потрібен камерний монітор. Потім я зв'язався зі своїми друзями з магазину Big Sale, і вони мені запропонували дуже цікавий монітор на огляд. DSU R7 модель 2. На який і буде сьогоднішній огляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ми починаємо. Після того, як я пошарився по недрах інтернету та пізнав дзен в характеристиках моніторів, зрозумів, що монік має відповідати деяким моїм критеріям. Перший критерій такий – розмір та вага менша за телевізор Брізку. Це дуже такий важливий критерій. Другий критерій – яскравість від 800 ніт, щоб бачити, який я гарний. Третій критерій – це наявність лутів, щоб фарбувати блідих людей в сонячні та яскраві кольори. А ще, щоб комплект був багатий і не потрібно було докупляти різні приблуди, щоб підключити монітор до камери. Після отримання монітору я зрозумів, що це дуже таки прикольна штука. І з дуже небідним комплектом, як бачите. Але сюди входить все, майже все необхідне для початку знімання, окрім самого головного, це батареї. Монік приходить в такій от картонній коробці. Чесно кажучи, картон тут бажає бути кращим, тому що він під час транспортування пошкодився. Сам монік не пошкодився, все доїхало дуже цілісним. Монік комплектується самим моніком. Різними видами кабелів HDMI, точніше їх тут два. Мікро-HDMI і міні-HDMI. Найголовніше, що є тут в комплекті, ви не повірите що, це серветочка для протирання екрану. Ще постачається кабель живлення, не знаю, правда, до чого він підключається. Один включається в сам монітор, другий тут такий роз'єм, наче як для бритви, я не знаю, може в бритву всовувати та заряджати. Також постачається дуже якісним кріпленням гарячий башмак монітор, звичайна штативна різьба, яка накручується, сюди монітор вставляється. А тут вставляється в гарячий башмак, який знаходиться або на клітці, або на самій камері, або на стабілізаторі. Я встановлював і на клітку, і на камеру, і на сам стабілізатор. І дуже швидко можна зняти, дуже швидко надіти. Зручне кріплення, нічого не можу сказати. Виконане повністю з металу, повторюсь. Виконане дуже якісно, пофарбоване в чорний колір. І, ну, класна штука. Також в комплекті є ключик для затягування цього кріплення. Звичайно ж, трішки макулатурки. Макулатурка в виді інструкції. І є ще маленький гвинтик. Маленький гвинтик! Я маленький гвинтик! В комплекті є також флешка, на якій вже завантажені лути для покраски вашого відео. Ви не повірите, який об'єм цієї флешки. Це об'єм 128 МБ. Чесно кажучи, я вже давно не бачив таких об'ємів пам'яті. Це китайці прям розщедрились. Велика їм подяка за такий подарунок. Я цю флешку буду передавати своїм дітям, а вони потім своїм дітям. І так далі. До речі, на флешці є різні лути під різні камери. Під Sony, Blackmagic, під Canon, там є під C-Log, під F-Log, навіть під Fuji, здається, є. Навіть Arri є. Але, звісно, об'єм цієї флешки бажає бути кращим, так сказати. А за наданий монітор для тесту я хочу подякувати магазину Big Sale. Це найбільший магазин фото та відеообладнання в Україні. Окрім портативного світла, в них є величезний вибір оптики під будь-яку систему. Неймовірний вибір світлового обладнання. Якщо ви ніколи не заходили до них на сайт, то саме час це зробити. Таку кількість професійного обладнання ви навряд чи десь знайдете. До того ж, з дуже смачними цінами, класними консультаціями та наявністю товару на складі. Тому, якщо ви хочете придбати собі якесь обладнання, в першу чергу рекомендую вам звернутися в магазин Big Sale. Ссылка буде в описі. Сам монітор зібраний дуже непогано. Якісний пластик, є отвори для пасивного охолодження монітору. Живиться монітор від такої батарейки NPF або від кабелю зарядки, який йде в комплекті. Спереді нас зустрічає великий сенсорний 7-дюймовий екран з такими ж великими рамками.
величезною піковою яскравістю 2800 ніт та гордою назвою DisView. На екрані наклеєна захисна плівка, якщо що. Зверху знаходяться 4 клавіші, 3 з яких можна налаштувати на швидкі команди. Наприклад, визивати гістограму, включати лути. Це все програмується в меню налаштувань. Також є кнопка включення з індикатором, коли він включається, він загорається зеленим. З лівої сторони нас зустрічає два повноцінні HDMI. Перший HDMI, верхній, він служить для виводу картинки на монітор. Другий HDMI наскрізний, щоб пропускати через себе зображення на наступний монітор. Ще тут є роз'єм для живлення монітору. На правій стороні знаходиться звичайна штативна різьба для встановлення кріплення. Знизу ситуація вже трішки цікавіша. Є порт USB для підключення флешки з лутами або оновлення ПО, штативна різьба та звичайний вхід 3.5 для підключення наушників, щоб моніторити звук під час запису відео. З задньої сторони знаходиться кріплення для встановлення батареї та вентиляційні отвори для пасивного охолодження. В цьому моніторі немає ніякого активного охолодження, немає ніяких вентиляторів. І я вважаю, що це добре, тому що немає ніяких посторонніх звуків під час записування відео. І цей монітор просто безшумний. При тому він не дуже сильно гріється під час запису відео. І тепер про функціонал цього дива моніторобудування. Збільшення зображення відбувається таким же чином, як і на телефоні, звичайним рухом двох пальців. Чук, у вас збільшилось. Щоб показати або сховати швидке меню, треба просто тиснути по екрану, воно з'явиться або просто зникне. Хочу відмітити, що робота монітору не дуже швидка, і він може задуматись, чи виконувати вашу команду, чи ні. Це вам не телефон за $1000, на жаль. Які ще функції є в цьому моніторі? Їх просто купа. Є False Color, є Zebra, є гістограма, є Focus Peaking, який можна дуже тонко налаштувати, різні види кадруючих міток, різні рамки для різних пропорцій, підтримання лутів, які можна накладувати на сирий матеріал, лути можна завантажувати, навіть свої лути можна завантажувати, є масштабування зображення, режими для аноморфних об'єктивів і дуже-дуже багато всього. Можна міняти мови, тут купа мов. На жаль, української немає, але є свино-собача, на жаль. Працювавши з цим монітором близько місяця, можу сказати, що це дуже класний пристрій, який поліпшує вашу роботу, коли ви знімаєте відео. З ним набагато простіше контролювати знімальний процес. А особливо, коли знімаєте самого себе, це просто must have, я вам так скажу. Яскравість набагато більша за яскравість екрану самої камери. На такий екран приємніше дивитися. Але кольоропередача трішки прибліхує. Картинка на монітор виглядає більш насиченою та більш контрастною, ніж вона є. Монітор можна дуже швидко зібрати в бойове положення та розпочати знімання. Ще хотілося б бачити в такому моніторі металевий корпус та тоненькі рамки. Але потім я згадую його ціну. Ціна його близько $300 та дуже достойні характеристики. І я заспокоююсь. Мені дуже сподобалось працювати з цим монітором, як і в статичній зйомці, так і коли він встановлений на стабілізатор. Дуже зручно контролювати процес знімання, коли він встановлений на стабілізатор, але спину треба тренувати. І під кінець такої бігатні зі стабом, я згадую, що мені не 20 років. Друзі, як завжди, дякую за те, що дивилися цей огляд. Мені цікаво, чи користуєтесь ви накамерними моніторами. І як вам така модель? А з вами був Дмитро, канал Цифільм. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та залишайте свої коментарі. Вони дуже допомагають мені в просуванні мого контенту. Давайте робити український YouTube краще. Ще окремо хочу подякувати нашим захисникам та захисницям. Велика вам подяка. Не забувайте підтримувати їх та донатити. Перемога буде за нами. Слава Україні!